Незалежність України, 24-річчя з дня проголошення, якої ми відзначаємо сьогодні, попри очікування більшості населення, не принесла автоматично добробуту народові. Наша промисловість була надто міцно пов'язана з військово-промисловим комплексом зниклої країни. Розподіл праці в Радянському Союзі передбачав економічно невигідні постачання комплектуючих за тисячі кілометрів, хоча можна було виробляти все ближче. І, мабуть, головне – Україна не мала при вищій владі людей, які бажали б добра країні та народу більше, ніж собі особисто. На прикладі Миколаєва показова доля найважливіших з місцевих суднобудівних заводів. І все ж таки, пам'ятаючи розпач 90-х років минулого століття та нульових нового, здані на металобрухт потужні кораблі, багатомільйонні борги із зарплати суднобудівників, можемо з певною обережністю стверджувати – галузь ще жива. Як свідчення, кілька відеосюжетів, котрі були в наших програмах за минулий та поточний роки. Вже багато років, говорячи про ситуацію в суднобудівній галузі, ми констатуємо відсутність замовлень, брак нових фахівців, зубожіння гігантських заводів. Хоча маємо приклади, що доводять, роботи вистачає, і знаходити та виконувати замовлення можна на базі існуючих, але не завантажених підприємств, до того ж невеликим колективом спеціалістів. Южна судоремонтна компанія, скорочено ЮСК, є структурним підрозділом Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Великих виробничих потужностей немає, але успішно використовує можливості підприємств, не надто переобтяжених замовленнями. Да, у нас нет больших мощностей, у нас нет тех огромных площадей, которыми располагали наши предшественники мощные. Но при этом вот сегодня все мы восхищаемся тем, как работает судостроение, судоремонт в той же Турции, в той же Китае. Там, где буквально на каком-то небольшом клочке земли все это делается. Специализируемся на техфлоте, буксиры, баржи, маленькие танкера, понтоны. Думаю, что наш скромный вклад в развитие судостроения и судоремонта города Николаева и возрождение названия города Корабелов наша компания принесет. Конечно, готовы к более масштабным проектам, но основной вопрос сегодня – люди есть, желание есть, умение есть. Вот масштабных заказов, к сожалению, пока в Украине, в частности, у нас нет. Ну, надеемся, что все это будет впереди. В процессе подъема буксира на стапель плиту были задеяны уникальные краны. Нагадаємо, подобных в Европе не існує. Их загальная вантажопідйомність – 1800 тонн. Буксир «Вьюга», що належить Дніпробузькому морському порту, важить менше 400 тонн, тобто ці велетні майже не напружилися. Це унікальне сооружение, яке дозволяє підіймати суда без використання дока. Надіємося, що заказчик останеться доволен нашою роботою і буксир буде виконан ремонт в срок. Корпусні роботи, роботи по ремонту двигателів, винторульового комплексу, донозабортної арматури, покрасочні роботи і також жилі приміщення і системи. Політ судна тривав не більше 10 хвилин. В ремонтних роботах будуть задіяні близько 15 працівників компанії. Для них у цьому замовленні нічого складного немає. Необычное одно, что он не, ну будем говорить, не советской постройки, а югославской. Здесь получается немножко напряг с запчастями. То есть надо заказывать за границей, потому что у нас это не производится. А так нам это все знакомо. Водночас ЮСК ремонтує інший, більш потужний буксир на заводі «Океан». Первое докование с использованием сухого дока на заводе «Океан» – это, можно сказать, уникальное сооружение в Украине для подобных операций. И надеюсь, что наш опыт сегодняшний в будущем поможет нам продолжить работу с нашими заказчиками. Сотрудничество с заводом «Океана» – это прежде всего, как мы видим, использование дока, использование насосов для откатки воды, в
то же время спускоподъемные устройства, это краны, это зарплата и охраны, и содержание систем, механизмов, провороты их, обслуживания. Я надеюсь, что наше сотрудничество с заводом «Океан» на этом буксире не закончится. Це шостий буксир власного флоту компанії «Нібулон» і другий, побудований на його власному заводі. До речі, завод працює у дві зміни, адже у виробничому плані будівництво 35 суден. Наша компанія послідовно реалізує програму відновлення судостроєння у нас на Україні. І як доказательство ми закінчили серію буксирів по 121. Вот, и сегодня вводим в эксплуатацию шестой буксир «Нибулон». И вы знаете, что у нас уже на очереди ведется полным ходом строительство еще трех буксиров, уже специализированных для эксплуатации на реках Южный Буг. Таким образом начинается возрождение украинского судостроения, украинской компании с украинского металла. Суда будут ходить под украинским флагом по рекам Украины. Мы аграрная компания, и в данном случае оценивается работа нашей компании по маркетинговым годам. Это для нас маркетинговый год, 13-14 маркетинговый год, самый удачный за всю историю нашей компании. И мы очень удачно стартовали уже и новый маркетинговый год, 14-15 годы. Для нашей компании является рекордный экспорт зерна в текущий маркетинг, в текущий квартал за всю историю, первый квартал маркетинговых годов. В целом наша компания работает очень стабильно. Получаем мы тоже рекордный валовый сбор зерновых и масличных культур на тех площадях, где мы выращиваем сами. То есть налицо эффективная работа нашей компании даже в непростых, очень сложных условиях, в которых находится Украина сейчас. Особливість буксира в тому, що він здатен проходити під усіма мостами на Дніпрі та Дунаю завдяки рухомій рубці, котру можна опустити до рівня палуби. Этот буксир соответствует всем мировым стандартам. Здесь стоят винтовые рулевые колонки, которые вращаются на 360 градусов. Это очень маневренный и современный пароход, который выполняет функции по буксировке и также толканию. Может осуществлять рейсы по реке Днепр, реке Дунай и также Черному, Азовскому морях. Історія та сьогодення миколаївського яхтобудування представлені на виставці, що відкрилась в музеї суднобудування і флоту. Основну частину експозиції складають зразки продукції яхтових верфей нашого міста. Свій доробок представили 5 миколаївських яхтобудівних підприємств, хоча насправді їх набагато більше. І це один з доказів того, що займаються цією справою не випадково. А виставлені зразки дають достатнє уявлення про рівень миколаївського яхтобудування. Виставка називається «Паруса будущего». Ідея цієї виставки принадлежить, в принципі, всьому експозиційному відділу. Ми вирішили показати тут елітну отрасль судостроєння. Це яхтостроєння, як вона зараз розвивається. Тут представлено приблизно більше 80 експонатів. І найголовніше – це 16 моделей яхт. Вона нам цікава тим, що тут представлені одиниці і також торгового флоту. Також, коли ми були, можливо, молодші, сюда тоже ходили, было интересно, но когда мы стали именно моряками, будущими, конечно, нам еще более стало это интересно. Это будет востребовано всегда, это бессмертно. Весь вопрос только в одном, что до сих пор не могут решиться вопросы, чисто скажем, внутригосударственные. Это мешает, конечно, строить и мешает получить конкурентную цену. А так, вообще-то, я думаю, что это бизнес бессмертный и, в общем-то, любители и парусного флота, и моторного не переведутся никогда. Самая главная проблема – это то, что сейчас иностранный инвестор не может завести деньги, вернее, не хочет деньги заводить на Украину. Война должна кончиться, тогда начнем жить мирно, тогда уже будет уверенность у инвесторов, станет немножко полегче нам. Только весь вопрос, когда это будет. Мы уже не молодые.
Предварительные расчеты показывали, что мы можем предложить цену при соответствующем качестве 25-30% меньше, чем европейская цена, среднеевропейская цена. И участвуя в тендерах, в нескольких тендерах за последние несколько лет, мы, в общем, подтвердились в этой мысли. Мы можем строить хорошие яхты с насыщением полностью таким же, как и ведущие яхтенные верфи, но при этом можем предложить цену на 25-30% меньше. Були на виставці представники зовсім молодих верфей, були й такі, хто працює у цій галузі з радянських часів. Ми вже більше 30 років займаємося малотонажним судостроєнням. В основному це, звісно, яхти. Любимая наша – це парусні яхти, але зробили багато моторних яхт. Ми проєктуємо. Проєктували також і риболовні суда. Навіть один корабль бойовий для українського флоту – пограничний катер. Было такое в истории. Наше предприятие основано в 1994 году. Мы занимаемся производством стеклопластиковых изделий. Основной наш род деятельности – это ветроэнергетика, а также лопасти для промышленных вентиляторов. Яхтостроением мы решили заняться, потому что директор – это он капитан и яхтсмен. Все сотрудники – это выпускники нашего НКИ. Суда для отдыха. Значит, это яхты парусные, моторные, это пассажирские суда, это стоечные суда, развлекательные центры. Есть интересные работы в Москве, в Петербурге, здесь у нас, в Киеве. Это интересная вещь. Это такие вещи, как, допустим, плавучие бассейны. Но в основном у нас яхты. Причем в последнее время мы занимаемся, наша специализация – это моторные мега-яхты. То есть это то, что уже не является малотонажным судостроением, а является крупным судостроением. Враховуючи, що тільки в Миколаєві яхтобудуванням займаються понад 10 підприємств, а замовники майже виключно іноземці, можна констатувати – цей напрямок виробництва тягне чи не на цілу галузь. А технології, що застосовуються при створенні яхт, часто перевершують звичні для традиційного цивільного суднобудування. По своїй складності, компоновка яхти приближається до компоновки бойових кораблів. По такій же плотності і насиченості обладнання, системами, допустимо, гідравлічної системи, системи вентиляції, кондиціонування. Це дуже серйозні суда при кажучися простоті і красоті. При всем при том, основное, что является для яхты важным, это безопасность. Безопасность яхта обеспечивает полностью. І, власне, те, що сьогодні вітрильні яхти менш популярні, ніж сучасні зразки, теж легко пояснюється. Зараз більше строїться, звісно, моторних. Ну, привично. Пересел з Мерседеса, та ж сама баранка, ручка газа. Це привично. Более, ну, скажем так, наиболее платежеспособным клиентам. А те, которые болеют парусом, к сожалению, таких доходов не имеют. И потом, для того, чтобы овладеть парусной яхтой, надо очень долго учиться, нужна богатая практика. А моторное судно – это все-таки полегче.